Псалом 45. Із мого серця гарне слово лється. Я мовлю, цареві моя пісня. Язик мій тростинка скорописця. Найкраще ти на вроду між людськими синами. Краса розлита на устах у тебе. Тому-то Бог благословив тебе повіки. Опережи твій стан мечем, витязю твоєю славою і красою. Щасливо їдь верхи за вірність і за правду, і хай навчить тебе преславне діл твоя десниця. Стріли твої гострі, народи коряться тобі, і царських ворогів серце вмліває. Престол твій, Боже, повіки вічні, берло правоти, берло царства твого. Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня, тому помазав тебе Бог, Бог твій, миром радості над друзями твоїми. Миром алоє та касією пахнуть твої шати, з палаців і слонової кости струни тебе звеселяють. Царські дочки тобі назустріч, праворуч тебе стоять цариця в золоті офірській. Слухай, дочко, глянь, перехили твоє вухо, і забудь народ твій і дім батька твого. А цар жадатиме краси твоєї, бо він твій пан, і йому кланяйся. І дочка тирська з дарами приходить, твоєї ласки запобігають багатирі народу. Уся прибрана, пишно входить царівна, золотом ткані її шати, у різнобарно гаптованих шатах ведуть її до царя. За нею йдуть дівиці, її другині приводять її. Серед веселощів і радости їх уводять, і вони входять у царський палац. Замість твоїх батьків будуть твої діти, по всій землі ти зробиш їх князями. Я буду згадувати твоє ім'я від роду й до роду, тим прославлятимуть тебе народи повіки вічні.